В Україні панує аномальне тепло. 3 січня на півдні температура повітря сягатиме плюс 14 градусів. Та незабаром країну накриють морози, щоправда не тривалі. У Києві 3 січня ще буде тепло, до плюс 9 градусів. Проте вже повітря стане поступово з'їжджати. За прогнозом Наталки Діденко, холодна маса зайде до України 4-6 січня. Пік морозів очікується в період з 7 по 9 січня. Морозний пік припаде на 7-9 січня, коли нічна температура повітря на сході та півночі може опускатися до мінус 10-15 градусів. А вже з 10 січня в Україні знову очікується потепління, каже синоптик. Як прогнозував синоптик Ігор Кібальчич, на вихідних 7-8 січня в Україні продовжиться похолодання. Очікується сніг і мокрий сніг. Температура повітря в нічний час знизиться до мінус 8-3 в суботу і до мінус 12-7 в неділю. Денні значення температури складуть від мінус 7 до мінус 2 градусів. Каже він. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.